Вже 80 років у Миколаївському зоопарку діє гурток юних біологів. Із 1937 року малі любителі живої природи залюбки приходять сюди спостерігати за екзотичними експонатами і надавати свою посильну допомогу. Напередодні новорічних свят юні біологи вирішили зробити подарунки господарю цього вольєру вовку. Саме вовк є символом наступаючого нового року. Рік собаки, а яка найголовніша собака в зоопарку? Це, звичайно, вовк. Що ж приготували діти звірині? Ми робили криз для вовків, щоб вони грали. Ну, все-таки год собаки, для них подарки. Зараз будемо йти з м'ясом їх заповнять, щоб вони гралися. Я думаю, він получить радість, що о ньому думають юнати, люди, що він не один такий. Я представлял себе, как волки играться будут в основном, как разбрасывать их будут и раскрывать подарки. Подібні гостинці у зоопарку називаються збагаченням середовища. Вони вкрай необхідні тутешнім мешканцям. Справа в тому, що в зоопарку тварини нудьгують. В природі вони що роблять? Вони цілий день шукають собі їжу, шукають собі партнери, доглядають за дитинчатами, захищають свою територію. А в зоопарку їм їжу приносять кожного дня на блюдочку з голубою кайомочкою, ну, бо ще якісь посудині. В їх є територія, яка вже захищена решіткою, гратами. Їх годують, за ними доглядають, їм привозять партнера. Їм сумно. Їм пропонують різні іграшки або якось незвичайно подають корми. У світі відомо чимало підвидів цієї тварини. Тут утримуються степові вовки. Це вовки нашого регіону. Ось цей самець, який бігає за моєю спиною, ми його називаємо Яша Явкін. Чому Явкін? Тому що він поступив нам щенком від жителя села Явкіна. А ще три волчиці у нас є. Це потомки вовків з Кінбурзької коси. За характером вовки дуже обережні тварини. Наблюдают, относятся с опаской, пока не поймут, насколько это безопасно, насколько это интересно, приятно и так далее. Тож і Яша на подарунки відреагував насторожено. Яша сразу не подошел к этим коробчатым крыскам, в которых находятся куриные потрошки. Вот. Во-первых, стояла достаточно большая толпа людей, то есть для него это тоже было непонятно. То есть что-то произошло не так, как каждый день. Вот. А потом, вот видите, он взял одну коробочку, отнес в сторону. Посмотрел, обнюхал, ага, все нормально, все хорошо, значит, можно питаться. Картонна іграшка для вовчика-братика на один зуб. У нього інші порції та норми. Раціон у волков самый банальный. То есть порция мяса 2 кг, а в зимний период 2,5, полкилограмма рыбы. Вот. Ну, мясо идет и говяжье, и курятина, и, допустим, потроха. То есть разнообразные мясные продукты. Вот. Рыба тоже обычно идет или мента, или хек. Они это тоже едят. Вовча садиба зовсім неподалік від центрального входу, тож знайти її дуже просто. Сразу по дорозі, яка веде далі в глиб зоопарка, в сторону верблюдів, пройде мимо вольєра з волками. Говорять, у новорічний час здійснюється все, що загадаєш. Нехай тіляться життя і ці побажання. Я би пожила, щоб вони, щоб їх ніхто не травив, щоб вони розмножались. Добре, щоб було багато людей, посетителей зоопарки. Чтобы наш зоопарк стал, как был, самым лучшим в Украине. Желаю, чтобы животные не мерзли зимой, чтобы не было жарко летом, чтобы побольше тепла человеческого.